Літак, що прямував із Парижа до Каїра, упав у море поблизу грецького острова Карпатос. Про це повідомляє французьке видання «Ле Фігаро». На борту було 66 людей, зокрема і троє дітей. Більшість із них – єгиптяни та французи. Українців серед пасажирів не було. Лайнер єгипетської авіакомпанії зник з радарів близько 4-ї ранку за Києвом, після того, як зайшов у повітряний простір Єгипту. Перед зникненням подавав сигнал тривоги, повідомляє авіакомпанія Egypt Air. На місці зіткнення і зникнення працюють пошуково-рятувальні команди Єгипту і Греції. Планує долучитися і Франція. Ми на постійному зв'язку з єгипетською владою. Єгипет уже відправив команди повітряної розвідки до місця зникнення. Франція готова допомогти з пошуками.